Кубок України з футзалу серед дітей 2008 року народження знайшов свого переможця. Ним стала команда «Іллічівець» з міста Чорноморськ. Ми грали, давали паси і забивали голи. У фінальному матчі «Іллічівець» зустрівся з першою столицею – з Харкова. Вольова перемога колективу з півдня – 3-2, і кубок їде до Чорноморська. От сьогодні ця гра вдалася дуже тяжко. І я просто рад за ребят, що за счету 2-1 проігрує, за 3 минути до кінця все-таки знайшли сили і вирвали цю перемогу. Вдома іллічівці тренуються разом з хлопцями 2006 року народження. Тому з однолітками на подібних турнірах грати простіше. Було прогнозовано, що Іллічівськ стане обладателем Кубку України, тому що дітей набирають з 3 років, і ми розуміємо, що вже вони займаються як мінімум 4 роки, в відлічі від наших ребят, які займаються всього лише 2 роки. Маленькі футзалісти МФК «Житомир» у матчі за третє місце здолали команду «Чемпіон» з Ірпіня 6-2 і у підсумку здобули бронзу. Ми стремимося, тягнемося. Я скажу, що для турніру такого рівня і такого масштабу третє місце – це дуже неплохо. Окрім цього, гравця МФК «Житомир» Рената Щуплика відзначили як кращого захисника. А гравцем турніру став Богдан Бець з першої столиці. Його одноклубник Микита Тимошенко – кращий голкіпер. З нападників відзначили Івана Колесника з Ірпіня. А лідером серед бомбардирів кубку став Максим Дмухаблов з Іллічівця, який наколотив більш ніж 10 м'ячів. Наступний масштабний турнір прийматиме Чорноморськ. Вже 5 грудня стартує Кубок України з футзалу серед дітей 2002 року народження. Вікторія Хлань, Юлія Парух, телеканал СК1.